Геннадія Корбана відправили під домашній арешт на два місяці. До 31 грудня таке рішення ухвалив Печерський райсуд столиці. Засідання тривало всю ніч, закінчилося рано вранці. Захист Корбана рішенням лишився задоволений. А от прокуратура просила про арешт без можливості внесення застави. Нагадаю, Корбана підозрюють у створенні бандитського груповання викрадені людей і привласнені грошей.